Я б хотіла показати, який колір на зараз дуже актуальний. Це колір хакі. Ось така сорочка. Це чоловіча, і до неї є жіноча. Жіноча ще такі. Отакі кольори дуже актуальні. Ну і практичні. І зараз ще щодо патріотична вишивка. Після майже річної перерви Ірина Каракай знову відкрила двері свого магазину для відвідувачів. Під час повномасштабного вторгнення залишилася в Миколаєві. А от асортимент свого магазину перевезла у безпечне місце без вікон. Ірина каже, була впевнена. Її товар, вишиті сорочки та прикраси в етностилі, нікому не потрібні під час війни. Але помилилася. Вишиванки на зараз дуже актуальні. Ідею продавати в Миколаєві вишитий традиційним українським орнаментом одяг ніхто з близьких не підтримав, розповідає Ірина. Були впевнені, в регіоні немає цільової аудиторії. Всі наді мною посміялися, скажу, всі. Навіть близькі люди, ніхто не підтримав, сказали, що тут це нікому не потрібно. А мені внутрішній голос сказав, потрібно, роби. Я сама дуже хотіла завжди придбати вишиванку, але мені завжди було дорого. І я ходила і все відкладала цей момент. Але мені дуже хотілося вишити одяг, носити український. Магазин Ірини починався з 10 сорочок. А потім, говорить, коли почались події на Майдані, покупці очікували відкриття під дверима. Попит на український національний та стилізований одяг зріс. Потім вже ось цей 14-й рік, 1 травень 14-го року, до мене почали люди йти зранку до вечора. І ми навіть тут прасували, одягали, зрізали бірки, вони йшли. До повномасштабного вторгнення Ірина Каракай готувала асортимент до традиційного параду вишиванок, який щороку в Миколаєві відбувався 18 травня. Вона і сама брала у ньому участь. Важливо це для людей, розумієте? Я ж кажу, що День вишиванки це таке свято, яке люди самі собі створили. І вони збираються, вони йдуть, вони мають бажання, і воно накопичується, цей азарт зустрічі. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.